А на шоу студії є наша найперша, найранковіша гостя. Будемо говорити про бієнале довіри. Це захід, який відбувається, який ще буде відбуватись, тому що там багато різних заходів в рамках цього проекту. І до нас завітала Дарина Заржицька, директорка з розвитку освітнього центру справ людини у Львові та учасниця команди бієнале довіри. Доброго ранку. Доброго ранку. Для початку розкажіть, що таке бієнале довіри? Так, нашим глядачам, ну, Мазіаною в курсі, можливо, хтось не знає. Так, бієнале довіри – це така платформа, де взаємодіють представники і представниці академічного середовища, мистецького середовища, а також ті, хто працюють, умовно кажучи, в полі по відновленню довіри, по створенню довіри. Також, даруйте, що розпочну з заперечення, але ми завжди говоримо в команді, що бієнале довіри – це не одна подія, це не форум, це не фестиваль, це не конференція. Бієнале довіри – це такий цілий рух, зародження цілого руху, який має на меті переосмислення довіри. А звідки ось це бієнале довіри з'явилось, прийшло до нас це десь за кордону, чи це наша українська ідея? Це спільна ідея, скажімо так. В березні цього року був форум «Креативний прорив», на який приїжджав Чарльз Лендрі, відомий урбаніст британський, автор концепції креативного міста. І в часі цього форуму дуже часто в різних дискусіях звучала думка, що є річ, яка дуже заважає розвитку міста, розвитку країни, і це недовіра. Недовіра людей одне до одного, недовіра людей до влади, недовіра людей до суспільних інститутів. І десь народилася, як в організаторів креативного прориву, так і в Чарльза Лендрі, така ідея провести бієнале довіри в жовтні цього року у Львові. Дуже гарно. Тобто вже от ви організовуєте останні моменти, вже от-от має все починатися. Так, я б не сказала, що це останні моменти, це якраз машина, яка набирає обертів. Буквально вчора в нас закінчився відбір заявок на конкурс плакатів о 23:59. Ого! Так, тому це машина радше, яка набирає обертів, а не процес, який підходить до кінця. Тобто, так розумію, реєстрація вже закінчилась, так? Робіт на конкурс плакатів, так. Просто ми там такий призовий фонд, що ми от теж думали брати участь. До речі, я якраз хотів запитати про призовий фонд. Скільки отримає переможець друге і третє місце? Загалом призовий фонд 6 тисяч євро. Перше місце отримає 3 тисячі євро, друге – 2 і третє – 1 тисячу, відповідно. Так, загалом це дуже масштабна діяльність, цей конкурс плакатів. Здавалося б, конкурс плакатів, але це неможливо було б втілити життя без підтримки локального бізнесу та без підтримки Українського культурного фонду. А також зараз команда працює активно над тим, аби залучити ресурси за допомогою спільнокошту. Тому даруйте мою ранкову наполегливість, але я скажу, що потрібно шукати в Гуглі «Бігнали довіри спільнокошт» і підтримувати нас там. І хто саме подавався от на цей конкурс плакатів? Це якісь відомі художники, чи це просто звичайні теж люди? Студенти, школярі. Я вас насправді спочатку вражу цифрою. Я ще не маю останніх даних. Я маю дані на вчорашній не сильно глибокий вечір, але на пошті було близько 500 заявок. О, такий призовий фонд. Так. Учасники та учасниці є як з України, так і за кордону, є вже досвідчені, є тільки початківці, є, я б навіть сказала, аматори, тобто там це навіть по роботах відчутно, просто людина має якусь ідею, захотіла її втілити в вигляді формату. Роботи дуже різні, дуже багато вражаючих робіт насправді. Є ті, хто вражають глибиною переосмислення довіри, якимось таким нестандартним підходом, є ті, хто вражають формою втілення своєї ідеї, а є ті, хто, знаєте, знайшли оце відображення довіри в наших якихось таких щоденних, побутових, традиційних практиках, і ти бачиш цю роботу і розумієш, точно, оце ж довіра. Наприклад, я привідкрию завісу, вчора була така одна з робіт, яка мені запам'яталася, це килимок під дверима, який так легко відкривається, а там ключик. І я подумала, ну це ж правда, це ж багато хто так робить, залишає ключик під килимком. Чи я не бачила всіх робіт, не знаю, чи це буде, але, наприклад, те, що ми передаємо гроші в трамваї через людей, це ж теж, це насправді погана практика, ми всі чекаємо електронного квитка, але це свідчення довіри. Тобто ти знаєш, що все-таки вернеться тобі ось цей квиток, хтось його тобі передасть. Або особливо, коли ти даєш, наприклад, там велику суму грошей, чекаєш на решту.
Так. Дуже сильно надіюся, що решта тобі повернеться, але це Львів, і 90% решта повертається. Це та сама довіра. Ну, основна мета, тобто і цього конкурсу плакатів, загалом бієнале довіри, тобто це змінити ставлення людей до теми довіри. Зініціювати до мислення на цю тему, зініціювати до мислення в напрямку тому, що потрібно довіряти, потрібно довіру відновлювати, довіру відбудовувати, думати, як це робити в час постправди і засилля фейків від того, що в нас є різні гіркі досвіди. Але конкурс плакатів – це насправді дуже класний такий інструмент, тому що, ну, по-перше, мова мистецтва, вона є дуже ефективною, вона зачіпає не лише розум, вона зачіпає завжди емоції, це завжди дуже емпатійно. А плакати – це форма така, яка доступна для масових глядачів. Скажу так, образно. Побачити так. І зрозуміти легко. Легко. Тобто будь-хто, хто буде йти вулицями, тому що зараз буде працювати журі, підбере 30 робіт, які будуть опубліковані. Так, звичайно, це будуть виставки, але також це буде публікація на сітілайтах, як у Львові, так і в інших містах України. Тобто будь-хто зможе це побачити, і будемо сподіватися, що це поселить якісь зерна роздумів. Тобто буде така от виставка, куди можна, ми з Володією, ми зможемо прийти подивитися? Так, звичайно, буде виставка, тобто скоро буде опубліковано програму Бієнале, де будуть вказані усі локації. Так само, думаю, ви будете це бачити на сітілайтах у Львові. Я про це хотів сказати, наприклад, немає часу піти на виставку, ти їдеш там за кермом автомобіля або маршрутці, ти вже бачиш так. Цієї роботи учасників. Це як соціальна реклама, насправді. Які ще заходи будуть у жовтні відбуватися? В жовтні загалом бієнале складається з трьох частин – академічна, мистецька та практична. Програма, як я вже сказала, буде опублікована найближчим часом. Буде багато дискусій, будуть лекції, будуть майстер-класи, будуть перформанси. Загалом буде дуже цікаво. Також тема довіри піднімається у нас різним чином ще до самого бієнале довіри. Я думаю, ви бачили про сніданок довіри, який зібрав дуже багато людей у серпні. Це теж була дуже така на вірменській. Так, це була дуже класна практика, коли довірилися одне одному, вийшли і разом поснідали, і неділя вдалася дуже чудовою. Я думаю, що варто всіх запрошувати теж, тобто ці всі заходи будуть відкритими, можна буде людям прийти, так? Чи треба реєструватися? Все це буде вже озвучено безпосередньо з програми, загалом заходи будуть переважно відкритими. Так, звичайно, потрібно приходити, брати активну участь, буде дуже багато цікавих спікерів та спікерок, в тому числі з-за кордону, які говоритимуть про тему довіри, розповідатимуть про різні досвіди, в тому числі врегулювання, врегулювання міжетнічних конфліктів. Це буде дуже цікаво. Я ще хочу повернутися до конкурсу плакатів. Коли буде проводитись наступний конкурс? Коли буде наступний бієнале. Тобто раз в рік буде бієнале проводитись і раз в рік такий конкурс? Так. Я не знаю, можливо, наступного разу буде якийсь інший конкурс, можливо, наступний бієнале буде навіть не у Львові, тому що хочеться, щоб ця ідея поширювалась, в тому числі за межі України, за межі Львова, і саме тому цей конкурс, він поїде далі. Він не закінчиться на самому конкурсі, це теж дуже класна річ, тому що після бієнале у Львові роботи будуть презентовані в Сумах, Харкові та Києві. Так само в цих містах вони будуть на сітілайтах та метролайтах. 30 цих робіт, які відберуться, правильно? Так, 30 робіт. І так само учасники і учасниці команди бієнале поїдуть в інші міста України, аби розповісти про якісь висновки, якісь напрацювання бієнале і надихнути інших створювати такі самі подібні проекти в своїх містах, щоб ідея відновлення довіри і творення довіри ширилась усією країною. Ну і так само я б ще додала, що загалом бієнале – це платформа, чий досвід ще дуже корисний з тієї точки зору, що це ідея, навколо якої об'єднуються дуже різні середовища, це і бізнес, і громадське середовище, і журналісти, і академічне середовище. Тобто навіть з цієї точки зору, що це об'єднання різних секторів суспільства, досвід бієнале дуже корисний, і конкурс плакатів нам в цьому допомагає, тому що ми, маючи якусь візуальну основу, веземо ідею по всій країні. А ось ці міжнародні експерти, які будуть приїжджати, вони в основному яким досвідом будуть ділитись? Тобто що за кордоном в плані довіри ось такого є, революційного, наприклад?
Ті, хто будуть приїжджати за кордону, будуть ділитися як науковими останніми переосмисленнями, філософськими останніми переосмисленнями довіри, тими практиками, які застосовуються зараз до врегулювання конфліктів, тобто те, що є там, і що можливо використати в нас, як загалом ми можемо діяти спільно, тому що нещодавно була Ялтинська конференція, так, і я дуже багато читала відгуків, що є стільки глобальних проблем, що наші локальні ховаються, і от проблема недовіри – це якраз теж глобальна довіра, тому я думаю, що багато в чому мова буде йти також про пошук спільних рішень. Ну що ж, насправді дуже цікаво. Я думаю, що люди тепер змінять трішки уявлення своє про довіру. От в кожного своя асоціація, і дуже гарно, коли можна обмінюватися такими ідеями. Ну, а я на себе беру, обіцяю вам, що наступний рік я буду брати участь у ваших конкурсах. Якщо це буде конкурс. Вмієш малювати, так? Повірю. Навчишся. Я навчусь заради такого призового фонду, я навчусь малювати. Ну, це все жарти. Дякуємо вам. Дякую вам за те, що робите. Дякую вам за те, що прийшли до нас в гості. Дякую вам.